До Маріуполя прямує пасажирський потяг із столиці. Це під час карантину. Таку інформацію нашому телеканалу повідомив інсайдер. Мовляв, у кожному вагоні їде по 10 осіб. Від самого ранку наші кореспонденти чергували на пероні. Вокзал був закритий, на дверях надпис «Не працює». Та на станції були люди. Зізналися, що приїхали зустрічати близьких. Проте так і не дочекалися. Спочатку прибули два технічних потяги, а згодом пасажирський Київ-Маріуполь. Нам стало відомо, що він робив зупинку на станції Сартана. Чому залізничники коментувати відмовилися? Я цю інформацію не володію. Все. От він і прибув. Пустой. Согласно приказу. Він повернувся, согласно дислокації. Все. Він не може там ночувати.